отруїлися водою. Фахівці нарешті завершили розслідування спалаху гострої кишкової інфекції у 62-й школі Дніпра. Найвірогідніше, кажуть, хвороба розповсюджувалася через забруднену проточну воду у закладі. В ній спеціалісти виявили вкрай небезпечні бактерії. Крім цього, у змивах з обладнання на харчоблоці також виділена патогенна флора. Доки всі порушення не будуть усунені, навчальний заклад працювати не буде. Нагадаємо, за останній тиждень через отруєння до лікарні потрапили щонайменше 40 учнів 62-ї школи. Основним фактором такої масової захворюваності дітей послугувала все ж таки питна вода. Вона використовувалася і на харчоблоці, і для миття того ж самого посуду, і для миття рук, і для дотримання особистої гігієни і учням у санвузлах. Це все і для питних цілей. Виділено у питній воді загальні коліформи, кишкову паличку, клепсієлу, те, що не допускається.